Вітаю вас в прямому ефірі на Суспільному у Чернігові. Програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Влітку 2 роки тому в Чернігівській області розпочали роботу пересувні поштові відділення. Це був пілотний проєкт «Укрпошти», і в разі її успішної реалізації він має бути розповсюджений і на іншій області України. Тож, як працюють пересувні поштові відділення в Чернігівській області, вдалою чи ні, виявився такий крок з оптимізації «Укрпошти», ну і чи буде цей досвід розповсюджений на інші регіони України. Про це сьогодні в студії «Теми дня» ми будемо говорити з Оленою Дорошенко, керівницею Чернігівської дирекції «Укрпошти». Пані Олено, вітаю вас в нашій студії. Вітаю, добрий вечір. Під час програми до нашої розмови можете долучитися і ви. Як працюють поштові пересувні відділення у ваших населених пунктах? Будь ласка, телефонуйте, чи задоволені ви їх роботою, чи ні, діліться з нами своїми враженнями. Телефон 67 87 33, код Чернігова 0462. Тему дня прямо зараз можна переглянути на нашому сайті cn.suspilne.media. Ну і чекаємо ваших запитань і коментарів у Телеграмі та Вайбері за номером 093 23 00 123. Ну і, пані Олено, почнемо з того, от 2 роки минуло влітку, 2 роки тому починалася робота пересувних відділень. Як ви можете назвати цей досвід? Наскільки от він виявився вдалим? Що вам вдалося, а що ні за цей час? Так, з 12 червня 2018 року ми почали. І саме терміни, за які ми повинні були реалізувати всі зміни, вони були дуже стислі. І дійсно від того нам було трошки важко. Скільки часу от вам давалося для того, щоб запустити пересувні відділення? В принципі, три місяці максимально повністю замінити інфраструктуру стаціонарних відділень в населених пунктах з населенням менше, ніж 2000 мешканців, на обслуговування в новому форматі бригадами пересувних відділень поштового зв'язку. Досвід не те, що треба розглядати як вдалий, а досвід потрібний для «Укрпошти». І тому сьогодні підтвердження, що якраз за результатом вже роботи 2 роки Чернігівської дирекції, 6 дирекцій йдуть в цьому напрямку. І дійсно… Ви маєте на увазі в 6 областях України? В 6 областях України. Можете назвати, що це за області, які будуть переймати наш чернігівський досвід? Звичайно, Київська область, Чернівецька, Черкаська, Херсонщина, Закарпаття. І Одеська, здається. І Одеса, да? Так, Одеса. Так, і Одеса теж. Пані Олено, що за цей час от ви називаєте вдалим досвідом? Що можна назвати? А що ні? Що не вдалося? Вдалим досвідом є те, що це єдиний шлях для того, щоб дійсно надавати якісні послуги. Чому? Тому що, перш за все, на жаль, але ми постійно втрачаємо наших досвідчених фахівців стаціонарних відділень в маленьких населених пунктах. І це історія, яка була вже десятиліття останні. І заміни, знайти фахівця, який достойно замінить вже наших начальників, наших листонош, які йдуть на пенсію, дуже важко. Наразі ми і в великих селах маємо таку проблему на сьогодні. Тому це єдиний шлях для того, щоб була гнучка система адміністрування, гнучка система підбору персоналу, заміни персоналу, форс-мажорних обставинах, коли необхідно перебудувати графік обслуговування населеного пункту, вчасно доїхати, тому що є потреба саме сьогодні обслужити якийсь окремий населений пункт. Це дійсно дає можливість саме пересувна бригада. І сьогодні в нас навіть пересувні бригади допомагають нашим стаціонарним відділенням автоматизованим, які залишились в частині того, якщо якась біда, все ж таки і форс-мажор, то якраз бригада завжди допомагає навіть великим селам. Що за цей час от ви відчули, треба вдосконалити? Вдосконалення – це, перш за все, процеси. Процеси, і ми вже на шляху, і ми очікуємо автоматизацію пересувних відділень поштового зв'язку. Для того, щоб послуга, яка
тільки що надалася, вона була дуже швидко оброблена, інформація пішла вже в системи обробки. Ну, якщо це мається на увазі, наприклад, прийом комунального платежу, щоб цей комунальний платіж якнайскорше був сплачений, перерахований відповідній службі. Ви маєте на увазі забезпечити персонал пересувних відділень, ну, чим там, планшетами, ноутбуками? Ноутбуки, да? Планшети і смартфони. Це наразі три гаджети, які вивчаються. І знову ж таки, наші пересувні бригади будуть випробовувати новий фронт, так званий новий фронт програмного забезпечення саме для пересувних бригад. І на сьогодні дуже потужно працює команда департаменту IT генеральної дирекції. Буде створено окреме програмне забезпечення. Окреме програмне забезпечення. Саме для роботи пересувних відділень. І Чернігівська область знову буде пілотною. Знову в пілоті. Це на практиці застосовувати. Так. Знову в пілоті. Ну, як працюють пересувні відділення в області, це бачила моя колега з бюро новин Ольга Онищенко. Вона побувала в Рібкінському районі. Давайте подивимося і ми. Мобільна бригада «Укрпошти» розвозить пошту селом Корольча. Листоноша Тетяна Волощук відбирає газети для передплатників. Доброго дня. Вам посилка, а батьку газети з мамою, щоб читати. Не одна газета, у нас три газети. Газета для жінок, це чоловіка усівісника. За два роки роботи мобільної бригади листоноша Тетяна Волощук вивчила всіх жителів у 13 селах на Чернігівщині, які вона обслуговує, знає їхні смаки та звички. В цьому селі живе десь чоловік 40, може трошки більше. Я знаю всіх людей в 13 селах. І в обличчя, і по прізвищу, адресу, і, ну, яке видання виписує, навіть приблизний розмір пенсії. Чернігівщина стала першою областю, де в маленьких селах з населенням менше 2000 людей почали закривати відділення пошти, а працівників скоротили. Спочатку люди до нас ставилися не дуже, тому що всім вони не звикли до такого, і тим паче вони звикали до своїх працівників, а їх звільнили, і тому до нас, до нових, вони дуже. А потім люди звикли. І якщо до людей ставишся нормально, то й вони до тебе будуть нормально ставитися. В село Корольча та сусіднє Тараса Шевченка така мобільна бригада приїжджає раз на тиждень. Деякі ми приїжджаємо по два рази на тиждень, деякі один. Є деякі села, в які ми їздимо тільки один раз на місяць або два рази на місяць. Хороша ситуація, можна сказати. Газети приносять вовремя і заказуєш посилки, приносять. І письма, і можна заплатити вже цей комунальний на пошті. Листоноша в нас, можна сказати, дуже хороша. Вона, посилка приходить, якщо не в той день, що доставка пошти, то вона і раніше може принести ту посилку, принесе і газети. Її чоловік Олег теж роботою мобільної бригади задоволений. Щоб змінив так графік, хоче, щоб пошта частіше приїжджала у село. Я по інтернету замовив, мені пошта принесла до хати. Так, щоб пару раз хоча б в неділю. Бо другий раз пенсія попадає вівторок, а у четвертій получає. Ну, це добре, що поштарка така, що може отримати та принести. З квітня цього року пересувне поштове відділення почало доставляти людям ліки. Тетяна Обутоцька прийшла забрати своє замовлення. Спасибо вам большое. Хорошо. Я дуже задоволена. Да, ви знаєте, вас часто заказую. А це вони раз на тиждень до нас у середу приїжджають. О, що там, дівчата хороші, водій хороший. Прийшла посилочка, вони мені позвонили. І я прийшла і забрала з задоволенням. Таких мобільних бригад на Чернігівщині 130. Ще 500 на досвіді Чернігівської області розпочнуть свою роботу в 6 регіонах України. Це Київщина, це Одеса, це Черкаси, Закарпаття і Чернівці. За нашим досвідом, так, ну, 2 роки ми відпрацювали, зрозуміло, що, ну, і ми всі разом згадуємо важке літо 18-го. Така машинка, вона надає повністю весь комплекс поштових послуг. Від періодики, яка доставляється, до всіх платежів прийому, до доставки пенсії, субсидій і всіх переказів. Сьогодні листоноші долають 15-20 кілометрів між селами, сказав генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Особливо взимку або зараз, да, це незручно і це незрозуміло.
На сьогодні автівка це долає за декілька хвилин. І це означає, що листоноша більш часу може приділяти обслуговуванню, а в нас листоноші кожна отримує систему мотивації, тобто з кожної послуги вона має премію. Тому більш часу приділяється обслуговуванню людей, зростають їх зарплати, зростають доходи «Укрпошти». Маршрути пересувних відділень побудують залежно від відстані та кількості населення, сказав Смілянський. У великі населені пункти, де проживає близько 1,5 тисячі людей, пошта приїжджатиме 3 чи 4 рази на тиждень. Там залишиться працювати ще й місцевий листоноша. Пані Олено, отже, ми почули, що в області працює 130 пересувних відділень, стільки ж і автомобілів, так ми зрозуміли? Так, в принципі, в цьому сенсі нічого не змінилося, як і в 18-му році ми поїхали 130 бригад. Що змінилося за цей час? Ми облаштували 2 нові точки базування. В 19-му році ми облаштували точку базування «Короб». І в 20-му році, в травні, ось це «Рібки». Для обслуговування Рібківського району. Які функції у точки базування? Що це означає? Точка базування транспорту – це саме там, де знаходяться автівки, де формуються саме бригади. Відповідно, в цих населених пунктах і набираються персонал, навчається, і там вже розташовані їх робочі місця. Вони там готують свої касові звіти. І міжрегіональні маршрути приїжджають саме в точку базування пересувних бригад – і привозять повністю всі поштові відправлення для обміну. І скільки таких точок базування в області? От стартували ми з 10 і наразі 12. 12. Але в даному випадку це було перерозподіл бригад. Це 130 бригад залишилось, але повністю вони стали їхати ще. Розподілилися не між 10-ма, а між 12-ма пунктами. І це скоротило саме пробіги між містами, наприклад, Мєна-Короб, велика відстань. І тепер дійсно з точки базування Короб і відповідно з точки базування Рібки у бригад тепер більше часу саме на обслуговування населених пунктів, а не на дорогу. Скільки водіїв та листоноша обслуговують ці пересувні відділення? 130 водіїв, відповідно, є штат підмінний для водіїв. Навіть на сьогодні вже менше листонош бригад, які саме їдуть в бригадах. Чому? Тому що вже аналіз саме маршрутів, він показав там потребу зміни якихось населених пунктах. Десь ми ввели все ж таки листонош, які проживають відповідно в населеному пункті. І таким чином відпала потреба у бригади мати окрему листоношу, якщо маршрут складений з великих більш-менш сіл. І там є, власне, ті листоноші, які і проживають, і обслуговують ці населені пункти. Тому трошки менше. І там приблизно 350 листонош саме тих, які проживають в населених пунктах, є листоношим сіл. Пані Олена, розкажіть, будь ласка, от з часу роботи чи маршрути – це постійна величина, так би мовити? Чи ви їх час від часу переглядаєте, залежно від транспорту, стану доріг? 19-й рік, практично весь рік ми вносили якісь корективи. На сьогодні вже більш-менш все воно так вибудувалось системно, але якраз гнучкість роботи пересувної бригади, вона дозволяє вносити в тижневі маршрути зміни при потребі, наприклад, виплачуємо сільськогосподарські паї. Напружена робота, відповідальна, необхідно змінити населені пункти відповідно в тижні. Або коли припадають святкові вихідні дні, у нас є потреба знову ж таки перебудувати графіки. Тому цей процес постійно в русі. Скажіть, будь ласка, скільки стаціонарних відділень залишилося в області? Як ви вирішували, де залишити стаціонарне відділення, а в які села все-таки буде приїжджати пересувне? На сьогодні 86 автоматизованих відділень. Я нагадаю, що в 2019 році ми… Ну, те, що ми називаємо стаціонарними. Стаціонарні, автоматизовані, стаціонарні відділення, 86. І нагадаю, що в 2019 році ми відкрили село Жадове стаціонарне, поновили, і Новий Білоус, знову ж таки, за взаємодії з головою ОТГ, ми все ж таки поновили роботу приміщення поштового як автоматизоване.
Хоча от саме навантаження, якраз в тім і є проблема стаціонарних відділень, не вистачає повноцінного навантаження в населених пунктах. На стаціонарні відділення. Пані Олено, маємо телефонний дзвінок, а потім продовжимо розмову. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго дня. Мене звати Алла, я із села Петрове Чернігівського району. Слухаємо. Раніше нам пошту доставляли у п'ятницю. На тому тижні нам її зовсім не доставили. Сказали тепер, що будуть доставляти по середах. Але скажіть, будь ласка, який резон доставляти газети на тиждень пізніше? І машини тепер комунальних платежів у нас не беруть. Як це пояснити? Пані Алло, дякуємо вам за запитання. Будь ласка, слухайте відповідь. Зрозуміли ви запитання, я, да, пані Олена? Я зрозуміла запитання. Ну, це дуже конкретне район. Запитання для того, щоб подивитися, чому змінили саме в тижневому розкладі обслуговування. Щоб не брали комунальних платежів, в таке не вірю категорично. Якщо якийсь випадок в якийсь день конкретний, то я, в принципі, готова. Ну, завтра подивлюсь, в чим все ж таки проблема по даному населеному пункту, а по чому змінили графік. По комунальних платежах перевірю, але ще раз запевнюю, не може такого бути. Це може бути якась тимчасова проблема саме з персоналом, наприклад. Начальник захворів, підмінний, якісь випадки окремі. По газетах, так, дійсно, для населеного пункту є проблема, коли населений пункт, і це село Петрове, одне з маленьких, відповідно, і таким чином, якщо один раз на тиждень і у вівторок, у середу стоять ці населені пункти, в деяких маршрутах немає можливості навіть поставити їх на четвер, п'ятницю, суботу, тому що в ці дні стоять великі села, там, де дуже багато передплати, і чимось треба бачите, жертву пані приносити. Каже, говорить, що раніше їздили в п'ятницю. Треба зрозуміти, чому, яка виникла потреба, і замінити саме з п'ятниці, бо п'ятниця – це дійсно зручно для населеного пункту. Середа незручно з точки зору передплати. Ви подивитеся. Треба нам паніалі дати відповідь. Звичайно, так. Подивитися, розберетеся. Дам вам відповідь. Добре, ми рухаємося далі. Говорили про те, що 86 стаціонарних автоматизованих відділень працюють у нас в області. Скажіть, будь ласка, от станом на 2020 рік, чи плануєте ви збільшувати або зменшувати кількість стаціонарних відділень? Яка тенденція? Чи все-таки, як зараз є, оптимальний варіант для Чернігівської області? На сьогодні варіант оптимальний. От ще раз хочу наголосити на тім, що динаміка бізнесу саме, відповідно, кожного відділення, і маленькі села, на це ми сьогодні звертаємо більшу увагу, і маленькі села втрачають, і не вистачає навіть навантаження для начальників автоматизованих стаціонарних відділень, для того, щоб втримати ті ж там одиниці. Це дуже добре, але якщо там 0,7-0,9 працюють в штаті начальник, і це вже для нас є проблема, тому що кожен рік із року в рік зменшує це навантаження саме для начальника. Не плануємо ми агресивно збільшувати або зменшувати всі закриття, які були потрібні з рахуванням там або стану приміщення взагалі, або з персоналом. А як ви вирішували, де має бути персонне відділення чи ні? Це залежить від кількості населення в тому чи іншому. По персонних відділення зміни вже не відбувається активно. Чому? Тому що було оцінено саме всі населені пункти, які потребують такого формату обслуговування, з врахуванням того, що навантаження для розрахунку штату саме начальника стаціонарного відділення. Взагалі тут був розрахунок 0,4, в деяких випадках 0,2 ставки як начальника. І тому, і плюс питання кількість мешканців. Да? До 2 тисяч населений пункт, він вже розглядався. Так, в нас залишилися деякі населені пункти на межі, це 1500-1600 населення, але на сьогодні все рівно, якщо розрахувати, підійти
конкретно, то, на жаль, знову ж таки, навантаження немає. Як приклад, село Жадове, яке ми відкрили, там не на повну ставку працює начальник, вона ж працює як листоноша для того, щоб все ж таки більш-менш заробітна плата була більша. І не можу сказати, що це дуже добре. Хоча для населеного пункту більше відкрите приміщення і начальник відділення може працювати. А ви можете сказати, яка середня заробітна плата от в листонош пересувного відділення? Або в бригади, в того чи іншого? 4700, тобто мінімалка, на жаль, вона була більша в 2018 році. На сьогодні вона не збільшилась з рахуванням того, що збільшилась мінімальна заробітна плата. Ми очікуємо до кінця року якихось змін по фонду заробітної плати. Тобто і у начальників пересувних бригад, і у листонош заробітна плата не збільшилась. Листонош і сіл, вони отримали підвищення, тому що збільшилась мінімальна заробітна плата, саме листонош бригад, вони залишаться на рівні. Але саме можливість премій, можливість окремо індивідуальних бонусів, які є, от як зазначав в ефірі Ігор Єфімович Смілянський, бонусування по кожній послузі, воно закладено в оплату праці. І хочу ще зазначити, що сьогодні для нас це дуже важко, але 15% нарахування до заробітної плати з рахуванням коронавірусу ми виплачуємо всій мережі, в тому числі і бригадам пересувним. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка, звідки ви нам телефонуєте? Мене звати Валерій, я телефоную з Анисова, Чернігівського району. Так, слухаємо вас. У нас працює 17-те пересувне відділення, працюють дві листоноші місцеві. Ми дуже задоволені їхньою роботою листоноші, у який день вони чергують там, приносиш комунальні платежі, платиш, вічвили, дівчата розкажуть, усе роз'яснять. Але я плачу за інтернет, плачу за газ і плачу за електрику. Плачу в останній день місяця або в перший день наступного місяця. І майже кожен місяць я вимушений їздити у Чернігів шукати свої гроші. Як правило, до 15-го числа, буває до 20-го числа, не перераховує почта гроші на адрес телекому, газу і енери. І це продовжується постійно. Я вже розмовляв десятки разів з начальником пересувного відділення, а як кажуть, візи не там. І ще одне. У нас на пошті був стаціонарний телефон. Ви знаєте, який мобільний зв'язок у сільській місцевості. Зняли, зекономили, зняли цей телефон. Сьогодні дозвонитися до пошти просто не можеш, тому що нема телефону. Пане Валерію, дякуємо вам, почули ваше запитання. Будь ласка, слухайте відповіді. Пані Олено, дві частини запитань. Частина перша – це терміни перерахування комунальних платежів. Бачите, судячи зі слів пана Валерія, 15-20 днів затримка виходить. Ні, такої затримки немає. Звичайно, тут існує така ситуація, як приходять гроші на розрахунковий рахунок компанії, компанія потім по особистих рахунках їх розкидує вже саме ті платежі, які надходять. З врахуванням того, що якраз оплата йде в останній день, було сказано, так? Або в перший день. І це з запізненням на місяць. Тобто сплачується постійно запізненням на місяць. То якраз оці обрахунки безкінечні, які відносять складнощі якраз для компаній, які отримують ці платежі, вони постійно будуть виставляти борг. Тому що запізнення більше, ніж на місяць йде. Сплачувати, відповідно, необхідно все рівно до 20-го числа поточного місяця. Наразі, на жаль, ми не можемо забезпечити доставку квитанцій до 20-го числа, тому що 15-18-го числа ми тільки отримуємо і по газу, і по комунальній за електрику, отримуємо квитанції, і вони йдуть вже по мережі, по області на доставку. Але коли ми обговорювали з керівниками компаній, то відповідь одна – сплачуємо за лічильниками вчасно до 20-го, потім коригується, тобто дивиться людина вже, скільки там прийшла квитанція, треба доплатити наступно,
наступному місяці доплачу. Тоді воно буде більш вчасно і не будуть виставляти. Тобто компанії не готові надсилати вам трошки раніше платіжки, да, вони для розповсюдження? Вони не можуть теж, бо в них є свої процеси внутрішні для розрахунку. З точки зору проплат, то обробка платежів пересувних відділень на протязі 5 максимум 7 днів, але 5 днів, і гроші йдуть на компанії. Це дуже контролюється генеральною дирекцією, і ми постійно маємо рейтинги всіх дирекцій по всіх областях в частині таких затримок і аналізу ситуації по розрахунках. Тому то, що гроші йдуть 20 днів, ні. То гроші йдуть 20 днів з рахуванням. Дня, коли заплатив, і коли вже на обліковий рахунок саме компанії або за газ, або Енера, на особистому рахунку вже є відміточка, що от гроші заплачено. Що стосується... Пані Олено, зачекайте, тому що телефону. Пан Валерій знову нам телефонує. Добре. І не погоджується, да, з вами. Давайте. І зараз ми дамо йому можливість в прямому ефірі висловитись. Пане Валерію, ми слухаємо вас ще. Слухаю. Я вимушений вам пробачити, набрати другий раз. Да, але пані Дорошенко говорить неправду. Я плачу не з місячним відставанням, а вже за серпень я заплачу 30 серпня. А квитанцію я отримаю лише 18-20 за липень. Вони надсилають квитанції з місячною затримкою, а я плачу на місяць уперед. І хай вона не говорить неправду. І кожен місяць іде затримка, я їжу, і я навіть у неї був на прийомі, шукав свої гроші. Це я можу підтвердити документально. Пане Валерію, ну а от запитання, а наступну квитанцію, яку ви отримуєте, ну, за наступний місяць послуг, чи є там заборгованість у вас? Ви розумієте, що я отримую квитанцію за оплату за липень місяць. Так. Я ще її не отримав. Я отримаю, не знаю, десь числа 15-18 серпня. Так. А я вже за липень сплатив. Сплатили. Я вже сплатив 31 липня. Я вже сплатив, я день закінчусь місяць, я сплачую. Я плачу не по їхнім квитанціям, а плачу по книжці, по розрахунковій книжці. Немає ніякої затримки. А вони затримують, я не знаю, куди вони ці гроші прокручують. Пане Валерію, дякую вам. Ну, послухайте, будь ласка, ще раз, що пані так, Олена розкаже. Я готова ще раз подивитися конкретно ті платежі, тому що ще раз відповідно заявляю, що перерахування у нас контролюються. Деякі проблеми, якщо там невчасно, десь там була помилка, не роздивилися, щось не перерахували, таке може бути. Але все рівно системно на протязі 5 робочих днів, робочих днів, 5 робочих днів, йде перерахування. І от якраз та підготовка, яка сьогодні є в частині автоматизації відділень, вона дозволить скоротити ці терміни, бо по автоматизованих відділень на третій день, не менше як на третій день по автоматизованих, у нас йдуть вже перерахування. Пані Олено, треба, ви можете особисто, як керівник Чернігівської дирекції Укрпошти, от можливо пан Валерій вам зателефонує, ласка, він прийде до вас на прийом, зателефонувати, так, можна дати мій прямий телефон. Особисто, звичайно, да, звичайно. Друге запитання було про телефон. По телефон. Давайте пояснимо. Стаціонарні телефони. Ну, на жаль, але знову ж таки, я розумію, але це оптимізація витрат. А скільки обходиться утримання стаціонарного телефону? Ну, до 100 гривень наразі приблизно Телеком виставляє рахунки. За місяць? За місяць. А їх же ж багато. Приміщень поштових, їх дуже багато. У нас більше, ніж там, ну, приблизно, напевно, 2000 з чимось. Тобто стаціонарний телефон в місяць обходиться поштовому відділенню, да? 100, ну, 100 так, гривень. Так. Але їх же багато, знову ж таки. А по Україні ще більше. І тому навіть в містах було таке прийняте рішення. І ще є проблема така. От для міст це є проблема в тім, що якраз телефон заважає дуже працювати. І це дуже суттєво. У нас ж немає телефоніста, так, який би сидів і відповідав. Цим телефоном могли користуватися і жителі села, так, населеного пункту, де стоїть стаціонарний телефон? Ні. Це колись, коли був загальна і Телеком, і Укрпошта, як єдине підприємство, тобто могли колись стояли телефони-автомати, яким користувалися населення сіл. Наразі це наші телефони, які залишились. Ви всюди позакривали ці телефони стаціонарні? Практично всюди.
практично всюди, навіть в містах. І для міст це взагалі категорична була проблема. І начальники саме просили, що тому що не можна працювати. Починаються пенсійні виплати, людина телефонує. А подивіться, будь ласка, в реєстрі, чи пенсія мені вже прийшла? А таким чином кількість начальників, два оператора, штат відділення, і треба мати ще телефоніста, який буде відповідати на дзвінки. Пані Олено, скажіть, будь ласка, загальну суму, от яку зекономила Чернігівська дирекція, саме от коли припинили так, роботу цих телефонів? Ні, це не можна так казати. Ми не вивчали таку ситуацію. Ну, ще раз скажу, що одна з проблем, і найголовніша, це те, що телефони навіть заважають працювати, тому що люди телефонують, тобто все-таки не розуміючи, що... стояло причиною, і фінансове в тому тому що не розумієте, ну от мені, я думаю, що у глядачів таке враження склалося. Ну 100 гривень на одне поштове відділення на місяць, це вже не така велика сума. Помножте на 2000 приміщень, а саме на адміністративному корпусі, у нас навіть в адміністративних підрозділах мінімізовано. Тобто мова йде про 200 тисяч гривень економії на місяць для Чернігівської дирекції. А це тільки Чернігівська дирекція. Якщо ми маємо в межах України, але рахуємо все ж таки по-державному, Україну враховуємо. Так, пані Олена, ми рухаємося далі. Телефоном моя колега Марія Сокол сьогодні поспілкувалася із головами об'єднаних територіальних громад. Ми запитали їх думку щодо роботи пересувних відділень. Телефонували не випадково, взяли як маленькі ОТГ і віддалені від Чернігова, так і ті, які великі і знаходяться недалеко від міста. Ну і спочатку пропоную послухати Віктора Македона, голову Крутівської сільської ради, що він думає про роботу пересувних відділень. Я задоволений роботою поштово-пересувних відділень, тому що цією роботою задоволені жителі громади. Я бачу, що ніколи немає черги на пошті, ніколи немає. Питань, в усьому випадку, питань не виникало ні одного разу на роботу пошти. Приїжджають вони завжди в той час, коли їм надлежить, займаються своєю справою так, як потрібно. Якщо бувають якісь збої, вони повідомляють, у нас є завідуючий поштою, він людям дає роз'яснення і на цьому все закінчиться. В принципі, люди довольні, але зазвичай вони приїжджають тоді, коли це установлено графіком. Тому таких нарікань великих вже ж мені, як голові сільської ради, вже буде підходили, говорив. Ну, коли нічого не говорять, значить задоволені люди. Своєю думкою щодо роботи пересувного відділення з нами поділилася і голова Топичівської ОТГ Лариса Шовкова. Страх був перед виїзними відділеннями дуже великий. Але разом з керівництвом Укрпошти обласної ми досягли домовленості. Тепер у Топичеві виїзне поштове відділення працює 5 днів. Є ще додатково листоноші, які розносять по селах, які входять до складу громади. Виїзне відділення виїжджає рідше, а листоноші, які живуть і працюють у Топичеві, вони працюють у відділенні. Пані Олено, ну, Топичеві населення менше 2000, пересувне відділення вирішили залишити тут. Чому? Але дуже велике. Залишили саме, вони обслуговуються пересувним, не стаціонарне. Залишили. А ми так зрозуміли, що там є стаціонарне відділення. Мається на увазі, там є керівниця свої, ОТГ акцентувала увагу на те, що є листоноші, тому що у всіх великих селах так є листоноші. Тобто місцеві. Там пересувне відділення і окрім і того плюс, ще є листоноші, так, які... Ну, мені дійсно дуже приємно, я дуже навіть вражена, не очікувала, що дійсно голови так оцінюють роботу. І дійсно, от якраз дуже була стурбована якраз керівниця ОТГ Тупічів в частині, тому що село велике, плюс ОТГ якраз тільки згуртувалося. І, в принципі, ну, я дійсно за 19-й рік навіть не чула, щоб мені телефонували, що там в Тупичеві проблеми. А давайте ще пояснимо щодо Тупичів. Отже, там є пересувне відділення, яке приїжджає в село один раз на тиждень, так? Ні, там три рази на тиждень, три це велике село. Три рази на тиждень, село. Плюс ще є свої три листоноші. Три листоноші, скорше за все Тупичів, я так згадую. Тому що три пані листоноші. Лариса сказала, що 5 днів на тиждень працює, так? Да? Тобто 5 днів вони три рази на тиждень, три рази на тиждень пересувне, привозять повністю всі поштові відправлення, а, решта а саме приміщення листоноші. Поштове, воно працює 5 днів на тиждень, тому що якраз три листоноші, які підтвердили
отримують повністю обслуговування всього населеного пункту, вони розраховуються на ставки, тобто на повну ставку працює листоноша, тобто означає 8 годин, 5 разів на тиждень. І вони якраз і почергово працюють і в приміщенні, і повністю обслуговують всі доставні дільниці села. Також ми поспілкувалися із головою Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Денисом Росовським, ось якої він думки про роботу пересувних відділень. По низці наших старостинських округів є таке побажання, щоб збільшувалася частота обслуговування людей на селі. Я маю на увазі в першу чергу, що якщо виїзне відділення приїздить раз на тиждень, то хотілося, щоб це було два або три рази на тиждень. Також є побажання, щоб більш сумлінніше виконували свої посадові обов'язки працівники пересувних відділень. Наприклад, напрямок роботи, який пов'язаний із доставкою квитанцій за сплату житлово-комунальних послуг. Бувають такі випадки, що квитанції доставляються, залишаються в приміщеннях старостинських округів і стає це, по суті, обов'язком працівників посадових осіб органів місцевого самоврядування, щоб вони ці квитанції вже розповсюджували по людям. Пані Олена, ну прокоментуйте, будь ласка, з квитанціями ситуацію. Я б хотіла сказати, що от з точки зору там сумлінності, виконання своїх обов'язків, все ж таки є індивідуальні якісь моменти щодо, наприклад, сьогодні не вистачає часу, домовились, залишили. Такі факти теж є, ми їх вивчаємо, і це дуже погано. Тому ми на це звертаємо увагу і реагуємо активно. Але є ще і такі домовленості, що в деяких громадах саме люди не хочуть, щоб несли квитанцію по селу, тому що, в принципі, навіть і в законі прописано, що квитанція доставляється в поштову скриньку. А тепер давайте поїдемо по будь-якому населеному пункту, подивимось, чи всі у нас домоволодіння облаштовані поштові скриньки. На жаль, по селах взагалі дуже їх обмаль. І коли квитанція в забор або в щілинку, то що маємо? Вітер, дощ, квитанції немає. І в деяких випадках люди просто, от це вже, навіть коли було стаціонарне відділення, залишалось на поштовому відділенні, люди приходять, ми ж все рівно прийдемо, щоб сплачувати тільки у вас. То хай квитанція буде у вас, ми прийдемо, квитанцію візьмемо, щоб вона не загубилася. Але от коментують по-різному. І треба тут вивчати саме, то є проблема, що дійсно громада хоче, щоб була нормальна доставка. Ну, а ви знали про те, що в Сухополов'янській ОТГ от пересувне відділення залишає от в старостинській... А це мається на увазі, що в якихось конкретних населених пунктах, бо в Сухополову війшло декілька сіл. Ну, треба розуміти, що там залишають листоноші? Треба розуміти конкретний населений пункт. І яка причина, все ж таки? Чи це домовленість з громадою, чи це все ж таки неуважна робота? Скажіть, будь ласка, а скільки пересувне відділення має часу, згідно ваших інструкцій, провести в тому чи іншому населеному пункті? Чи це залежить від обсягу роботи? Воно дійсно залежить від обсягу роботи, залежить від навіть тижня місяця. Чи це перший, останній тиждень місяця, чи другий, третій? Найбільш навантажені – це другий, третій тижні місяця, коли йде повністю виплата пенсій, субсидій і йде якраз збір комунальних платежів. То, в принципі, по маршрутах воно зафіксовано постійний час, але в них завдання максимально обслужити повністю всі потреби, які, ну, тобто до останнього клієнта, як кажуть. Все рівно, якщо не рознесена пенсія, не встигли, вони не поїдуть з села, вони будуть десь... Приміщенні старостинського округу не залишать пенсію. Пенсію точно не залишать. Газети, квитанції можуть так трошечки з порушенням регламенту. Ще у нас є коментар голови Іванівської ОТГ Сергія Гаруса. Давайте послухаємо.
Як завжди, є питання з графіком приїзду, є питання з очікуванням людей. І взагалі на сьогоднішній день цей пілотний проєкт, я вважаю, що це помилка була. Приїжджають вони за розкладом, але наскільки часто, я бачу, що люди скупчуються, чекають. А якщо люди чекають, то значить вже є проблема. Коли пенсію розводять, то також було, що і в темну пору ночі йдуть по хатах. Там людям незручно. Люди звикли до чіткої роботи, коли є поштове відділення, коли воно відкривається за графіком, коли туди приходять не тільки для того, щоб отримати якусь кореспонденцію, а щоб просто щоб поспілкуватися, тому що це і соціальна функція також пошти. Пані Олено, давайте прокоментуйте, будь ласка. Перший коментар щодо того, пан Сергій казав, що пенсії в темну пору року розвозяться. В нас о 3-4 годині вечора, це вже темна пора року, якщо це зима. Це стосується зимового періоду. То, в принципі, часу. Варіанту немає. В частині... Раніше не можуть приїжджати до Іванівської? Раніше ні, не може. В даному випадку в Іванівці якраз працює стаціонарне відділення поштового зв'язку. Я так думаю, що, напевно, пан Гарус мав на увазі інші села, які входять в ОТГ. Але я можу сказати, що це один з небагатьох голів ОТГ, які взагалі не взаємодіє з Укрпоштою, який вимагає сплату комунальних платежів. Ми сплатили за всі 3 роки комунальні платежі, там, де в приміщенні Іванівського ОТГ. В нас там дуже сумні умови, і там, де нема взаємодії, можливо, і такі рішення. Але в випадку індивідуального ставлення, не дай Боже, до населених цих пунктів, ні. Вони працюють таким же чином і розрахунок, і маршруту, і всього. З врахуванням я хотіла б сказати, звернути увагу глядачів на вислів «соціальна місія». Так от, соціальна місія, вона підтримується виключно тоді дотаціями держави. Ще раз хочу наголосити, що «Укрпошта» не дотується державою. Повністю це бізнес-структура на сьогодні, і раніше була, хочу зазначити. І тому просто сплачувати, на жаль, людям заробітну плату, а ми хочемо її підвищувати з врахуванням ще і збільшення мінімальної заробітної плати, яку ми очікуємо до кінця 2020 року, в 2021 році, це дуже суттєве навантаження взагалі на витратну частину Укрпошти, то просто сплачувати людям за соціальну місію, що можна прийти в приміщення і просто поговорити, на жаль, на сьогодні немає такої. Пані Олено, обидва голови ОТГ, останніх коментарів, які ми чули, говорили про те, що хотілося, щоб приїжджали до її населених пунктів частіше. Чи можливо це? І знову ж таки, розрахунок навантаження і оптимізація витрат. Тобто зараз на сьогодні на сьогоднішній день оптимальний, так це і частіше оптимально, не буде. Частіше, мало того, на сьогодні навіть обслуговування кожного населеного пункту, чи це пересувна бригада обслуговує, чи стаціонарне відділення працює, єдині по Україні. Тобто незалежно від того, навіть якщо в малому селі, наприклад, Івано-Франківщині, сьогодні воно працює 2 рази на тиждень, за своїм графіком. І туди приїжджає міжрегіональний внутрішній маршрут для обміну пошти. Воно працює тільки 2 рази на тиждень. Таким же чином, як і працює наша пересувна бригада в населеному пункті 2 рази на тиждень. Ну і на завершення, скажіть, будь ласка, ви сказали, що будете автоматизовувати ці пересувні поштові відділення. Коли вона має розпочатися, автоматизація, і протягом якого часу буде запроваджуватися? Я сподіваюся, що до кінця року ми вже будемо автоматизовані. Трогать руками. Ми дуже чекаємо цього, але і трошки побоювання маємо, тому що треба розуміти, як сприйме і персонал пересувних відділень. Буде у вас окреме навчання заплановане? Ну, звичайно. Поки нема часу, коли відповідно чітко, чи це буде вересень чи жовтень, вже гаджети і є вже чому навчатися. Ще такого терміну не визначено, але ми чекаємо до кінця року однозначно.
Добре, дякую вам за участь в нашій програмі. Сьогодні в темі дня ми говорили про те, що вже 2 роки на території Чернігівської області працюють поштові пересувні відділення. Це пілотний проєкт взагалі на території України, і керівництво Укрпошти визнав цей досвід вдалим. І буквально минулого тижня керівник Укрпошти оголосив про те, що цей досвід буде поширений і на 6 інших регіонів України. Ну, а щодо Чернігівської області, то як ми почули, як сказала пані Олена Дорошенко, керівник Укрпошти в Чернігівській області, пересувні поштові відділення будуть автоматизовуватися і можна буде вже на місці заплатити комунальні платежі і їх будуть одразу бачити надавачі комунальних послуг. На сьогодні у нас в темі дня все. Дякую вам за увагу. На все добре.